Доброго дня, мене звати Оксана Цегей, я методист видавництва Макмілан. Підручник GET-200 – це курс, який написаний для успішної здачі екзамену ЗНО з англійської мови. Є Book 1, який рекомендовано для вивчення в 10 класі, та є Book 2, який рекомендовано для вивчення в 11 класі. Зверніть увагу, що в кожному розділі є вправи двох рівнів складнощі. Це рівень B1 та рівень B2. В залежності від того, скільки дітей у вас претендують на саме 190-200 балів, ви будете робити або всі вправи зі своїм класом, або залишати рівень Extended для більш сильних учнів. Оскільки успішність на ЗНО з англійської мови в більшій мірі залежить від знання лексики, то в кожному розділі до 25 вправ саме на вивчення та закріплення лексики. Синоніми, phrasal verbs, collocations, prepositional phrases – це ті необхідні кліше, завдяки яким у дітей немає труднощів під час виконання ЗНО з англійської мови. Всі розділи – і reading, і listening, і writing – повністю представлені в форматі ЗНО. В кінці кожного юніту є word-list, завдяки якому можна відслідкувати, наскільки учні успішно вивчили лексичний матеріал, та також цей word-list він показує лексику рівня B1 та B2, позначено іншим кольором. Восьмий розділ в Book 1 та в Book 2 – це розділ, присвячений Україні. Є такі теми, як sites, famous people, food, і вправи на ці теми також в форматі нашого іспиту. Зверніть увагу, що в кожному підручнику у учня є код. За цим кодом є можливість завантажити ресурс, який називається Exam Companion. Exam Companion – це 80 сторінок додаткових вправ на опрацювання лексики, на writing, на reading та на use of English. Його можна використовувати як workbook. До складу Teacher's Book ви маєте аудіодиск для опрацювання на уроках, та Teacher's Book також має код. За кодом в Teacher's Book у вас є вихід на такий самий ресурс Exam Companion з відповідями та є вихід на тести. Після кожного юніту у вас є 4 тести – 2 рівня B1 та 2 рівня B2.